это праздник, конечно. Да, волшебный хруст. Зоріхова приїхала, тому Орєшка. Під завалами після прильоту витягли і шукали бійців. Розрив барабанної перепонки. Через це вона так ходить погано. У нас ж у вухах є вестибулярний апарат. І тому вона так погано ходить. Він був у дуже важкому стані, його повністю збирали. Тобто тут і щелепа була, і дюкнуй хорош. І щелепа була розбита, висіла там на ниточках, і ключиця, і лапи тут. Поранені тварини, скалічені є. Є ті, які під завалами, вони їх рятують, витягають. Не відмовляємо, забираємо, далі розбираємось, обстеження робимо, які поранені, травмовані. Ремонтуємо, як кажуть, лікуємо, збираємо.